Якщо раніше в нас існувала дуже чітка процедура, це попередження, друге попередження і далі вже не продовження ліцензії, то тепер у нас штраф, телекомпанія каже, гаразд, ми визнаємо, це була помилка, ми випадково помилилися, ми заплатили штраф. Якщо впродовж року це порушення не повторюється, тоді цієї помилки ніби не було, вона скасовується де-факто. Тобто це м'яке регулювання, але воно швидке і ефективне. Чому? Люди хочуть, люди вимагають насправді. Вони кажуть, на нашому телебаченні сьогодні багато безпреділу. Чому ніхто не реагує? А реагувати можна або відбір ліцензії, це наступ на свободу слова. Або інакше, ну фактично, тільки даруйте мені те, що називається общественним порицанням. Зараз це буде дуже конкретний захід. Будь ласка, сплатіть штраф в бюджет України українським пенсіонерам. Визнайте, що це була помилка і не допускайте її в майбутньому. І це приклад для інших телеканалів. По кожному порушенню є визначені суми. Це 5, 10, 15, 20 і 25% від ліцензійного збору в залежності від порушення. 25% від ліцензійного збору – це тільки ті порушення, які закликають до сепаратизму, пропагують агресивну війну, до зміни державного ладу. Тобто це всі ті антиконституційні речі, які є надзвичайно жорстким. Якщо це м'яке порушення, то тоді накладається штраф, сплачується штраф і все. Є формат, коли накладається штраф 25% і виноситься попередження, як у випадку з ось тими переліком порушень, про які я говорила. Але в умовах інформаційної агресії сьогодні проти України ми повинні розуміти, що ми сьогодні не повинні припускатися дуже багатьох речей на українському телебаченні, які, на жаль, сьогодні є.